Дорогі в Христі, брати і сестри, щиро вітаю вас із святом Покрови Пресвятої Богородиці. Символічним є те, що в сьогоднішній день символічно є те, що у день, коли Пресвята Богородиця захистила людей за їхніми щирими молитвами, ми святкуємо День захисника нашої України. Дорогі захисники, вітаю вас сьогодні і з цим святом. Ви є свідченням незламного духу українського народу. Ви здійснюєте той самий подвиг, як колись здійснювали козаки на наших землях. Зі своєї сторони ми молимося і допомагаємо вам, дорогі наші, чим можемо. Я бажаю, щоб Пресвята Богородиця покривала вас своїм омофором, оберігала від усякого зла. Вітаю також сьогодні і захисниць, бо у війську воюють не тільки захисники, але є і значна частина і жінок. Бажаю, щоб усі захисники нашої держави живими і здоровими повернулися додому, до своїх сімей, батьків, дружин і дітей. Щоб ті люди, які перебувають зараз у полоні, також живими і неушкодженими повернулися додому. Нехай Пресвята Богородиця за нашими молитвами покриваю вас своїм чесним омофором. Вітаю всю нашу неньку Україну із тим великим і шанованим святом. Всім Божого благословення і покрови Пресвятої Богородиці. Богові нашому слава, слава нашій Україні!